А вот Александр, конечно же, ну, как всегда. Я не могу не пройти мимо, там, как минимум, одной новости. Мэр Ивано-Франковска сказал, что в городе появятся языковые инспекторы. Его цитата: «Скорее всего, ведем общественную инициативу «Языковые инспекторы», потому что, к сожалению, русского языка стало больше в Ивано-Франковске. Это проблема для нашего государства и для нашего города в частности». Ну, по-перше, ну, знаєте, це, типу, от просити, процитувати, прокоментувати заяви Марцінківа, це все одно, що, типу, просити прокоментувати заяви Жириновського. Ну, для того, щоб це було зрозуміло для русского ринка. І відповідь має бути такою, типу, якого хера ви берете і витягуєте з преси, яка розтягує слова нашого недоумка Марцінківа, про мовних інспекторів і намагаєтеся натягнути знову на нас оцей ужасний нацизм і так далі. Юра, ти ахуїв. Але, ну, Роднянський, звісно ж, відповідає. Я завжди був противником язикових воєн. Та, звичайно, очевидно, тому що ти, в принципі, такий противник, що перед тим говориш буквально за 20 секунд до того, як Юра Дудь поставив це запитання, принаймні це в версії інтерв'ю, Роднянський говорить таке. Є ті, хто намагається знищити країну як таковую. Це питання екзистенціальне, питання виживання країни. Якщо ми проиграем, говорят в Украине, то война, то страна как такова исчезнет. Это будет не страна, это будет некая функция при очередной раз при Российской империи нового образца. На словах Іван Франко, а на ділі. Єбобо, єбанько, єблан, уєбан. Я прям не можу, всі чотири характеристики підходять під Олександра Роднянського, тому що він з одного боку говорить, от, така угроза Російської імперії. І тут балалайка Юра Дудь, який балалає своє запитання абсолютно маніпулятивне, висмикуючи якусь історію, яка дійсно є. Ну, типу, можна прочитати в жовтій пресі про те, що Юра Дудь не потирає жопу. І говорить, давай, Юра Дудь, ми поговоримо о том, що ти не потираєш жопу. Він такий, та я потираю. Ні, ти не потираєш. Це от дуже велика драма. Вони беруть, вони вишукують якісь заяви, якісь малахольних наших марцінківів і починають презентувати Україну винятково через те, що у нас тут просто на вулицях розстрілюють за кожне русське слово, створюючи певний образ України. І певний образ, який створює несприйняття українського, бо його ж нав'язують. Мені цікаво, скільки відео є у Юри на тему того, що в Республіці Комі неможливо знайти нормальний сервіс з мовою Комі, наприклад. Скільки у Юри є відео стосовно того, що, я не знаю, в Дагестані немає проблем з викладанням різної мови і кар'єри, да? Скільки у Юри, ну, от такого типу відео, де він цікавиться порушенням прав населення Росії. Ну, правда, населення Росії, прав не цей, вони постійно досліджують, а що ж у нас не так. Мені цікаво, от, ну, реально, ви колись бачили в Україні інтерв'юера, який записує інтерв'ю і питає у кожного росіянина, який до нього приходить, чому в Росії говорять на русском язикі? У нас є таке інтерв'ю? Ні, немає. І далі цей урод Роднянський починає штовхати заготовлену промову, тому що він уже сказав, що він зробив 1 плюс 1, і так все українізував, но Украинский язык долгие годы находился в ущербном, и украинская культура в ущемленном положении. Они находились на статусе, честно говоря, такого, если хотите, культурного заповедника. Это правда. И во времена Русской империи были жесткие законы, ограничивавшие бытование украинского языка, и в Советском Союзе тоже. Культура была уничтожалась в 30-е годы. Это, ну, как бы, очень важно. На сегодняшний день украинцы это очень хорошо знают. Так вот, все государство должно помогать украинскому языку и культуре. Но если люди за свои деньги, частные деньги, хотят сделать фильм, спектакль или написать книгу по-русски, им никто не должен мешать. Это мое глубокое убеждение. Хочу я сделать, я должен иметь на это право. Языковые дискуссии это дискуссии, мешающие солидарности украинцев, которые говорят традиционно, так сложилось. Страна складывалась из разных областей, из разных культур. Это по факту очень сложно устроенная страна. І от ви бачите, це прискорення. Спочатку він говорить, от Україна там
І так, ну, секунд 20 він говорить про те, що Україна ніколи не мала можливості для розвитку української культури, української мови. Називаючи це, що ми були в культурному заповіднику, але заповідник, мені здається, він про збереження, а не про винищення. Да? Він не говорить слово гетто, він говорить, що це заповідник. Ну, тобто, навіть на самому початку там вже йде маніпуляція, але такий довгий-довгий вступ. А далі починається. Государство підтримувати, ну, лично кожен може собі бізнесмен взяти, захотіти сам спонсорувати, видати на русском языке і так далі. А ми аналізуємо, як виглядав український ринок і як бізнесмени на русське бабліцо просто робили те, що вигідно Росії, і як у нас взагалі весь ринок був перекосойоблений через російське бабло. А далі ризиковий вопрос мішає нашому єдинству, тому що так все історично сложилось, ми такі многонаціональні, у нас все із різних кусочків. І там далі, от, якщо взяти темп цієї промови, я її вже повторювати не буду, можете перемотати. 20 секунд більш-менш якогось, ну умовно, звісно, культурний заповідник, це він підбирав довго слова, умовно притомного тексту, а потім цей текст там 10 секунд якась діч, потім 5 секунд, 2 секунди, 1 секунда, і там починається отак от купа дічі, і ця купа відкладається в головах. З приводу Марцінківа, я хочу сказати, з приводу та мовний інспектор і так далі. Сама ініціатива захисту української мови і різного типу інформаційні кампанії, які підтримують права українців, які забезпечують, є запобіжником від того, щоб ці права не були порушені, для того, щоб ці права легко можна було знову забезпечити, якщо їх порушують, і тощо, тощо, тощо. Це все прекрасно. Дуже важливим є комунікація з цього приводу, дуже важливим є добір слів, тому що давайте, що мовні дружинники, я це все називаю, мовні комсомольці, ну, типу, давайте все будемо називати в мірах того, що і так російська пропаганда нам уже багато разів приписала. От це мовний інспектор. І от вийшов, причому Тарас Кремінь, наш мовний омбудсмен, він коментував цю заяву і казав, що в українському законодавстві от це, от все, це все ініціатива самого Марцінківа. Марцінків дуже часто висирає ротом якусь хрінь, яка, можливо, по формі, точніше, по суті, є адекватною. Ну, я не дуже знайома з усіма ініціативами Марцінківа, деякі дуже неадекватні. Коли він там освячував після Хаммермана, знищує віруси будинок культури. Єбобо, єбанько, єблан, уєбан. От. Але ж, ну, тут питання в тому, що саме питання в цьому інтерв'ю можна було завершити на моменті того, що, а чому ви вибрали цей епізод? А, типа, а вас єбе, вообще, що там в Івано-Франківську? От вас єбе, Юра, якого хера ти мені ставиш запитання про це і не цікавишся багатомовністю своєї? Скільки в тебе відео на цю тему про Росію? Якого хера ти про це лізеш? Якого хера ти вчергове розповідаєш українцям, що з ними не так, і всім остальним створюєш цей образ? Ні, вони ж просто один для одного слугують підставкою для того, щоб висловити знову чергове число оцих от масштабованих на українця стереотипів, тавр, якими нас затаврували і зробили абсолютними нелюдями, які просто бачать російську мову і розстрілюють на місці. Хоча, насправді, ми зараз будемо говорити про таку персонажа, і я можу сказати, що дуже дивно, що люди, які послуговуються і бикують російською мовою в Україні, раптом дивуються, що їх посилають нахуй. Тому що, якщо ти послуговуєшся російською мовою і сам ведеш себе як бикота, то, ну, логічно, що людина, яка бачить твою мову, вона переходить на зрозумілу тобі мову і говорить з тобою відповідно. Вона тебе посилає нахуй тільки тому, що вона розуміє, що це перша мова, яку ти розумієш, що це твоя рідна мова. А у нас дуже часто бикують по-русски, а потім, ой, мене послали нахуй, а за що? Ну як за що? Це не послали нахуй, це перейшли на твою рідну мову, на найбільш зрозумілу тобі. Роднянський, в принципі, теж демонструє, що він нібито говорить правильною такою російською мовою, він ніби не матюкається, але по суті, насправді, теж заслуговує бути посланим нахуй, тому що він фактично що робить? Він просто бреше, навішуючи на українців чергове число ярликів, які на нас багато разів навішували,
перед цим розповідаючи, що да, у нас була какая-то культурная резервация, заповедник. Камон. И, звичайно ж, вишенька на торте. Люди умирают на русском языке за Украину. В ВСУ огромное количество солдат сражается, говоря на русском языке. Что это за отношение к ним? Что это такое? Что это такое? Я прям не знаю, где я это слышала много раз. На передовой пацаны, сука, пацаны рвут жопы за вас, долбоебов, блядь. И они точно так разговаривают на русском, слушают русскую музыку. И никому это нахуй не мешает. А вы, ебаные хуесосы, подняли цены как минимум на квартиры, блядь. На все. У вас даже экспенсив, мы же, блядь, ебаная рот, Emirates Heights, блядь. Иди нахуй, ебаный в рот. Вы даже не цените людей, которые просто пришли за вас рвать жопы, и то, что они говорят на русском. І от дивіться, ви запам'ятали цю женщину, це вже закінчення історії. Ми зараз промотаємо її в зворотньому порядку. Значить, це, ну, типу, фінал. А перед цим був епізод. Ви настільки йобнуті стали з вашими, блядь, переводами, з вашими, блядь, язиками, со всем. Ви не цените людей. На передовій мільйон людей розмовляють на русском, їх не трогають. А ви їх хуйсосите. Вони захищають ваші жопи сраные. Меня только как суку несчастную просто выгнать оттуда. За что? За что я перевод, блядь, сделал с другого банка? Ну и тут, типа, вы бачите, градус знижується, там був високий градус, трошечки нижче ее как суку, и очевидно, ее там послали. Знаете, что я хочу сказать? Что йоки, я веселилась, отдыхала до того момента, когда меня только что не довели. Да, какая разница, какой у кого банк? Мне говорят, у вас Сбербанк, все. А в чем какая разница вам, где я храню валют? Где какая разница, какая? Ну, короче, и вы бачите, я вам зворотний розвозок личинки, какую разницу показала, але у неї з кожною появою в інтернеті, в її сторіс, градус піднімався і піднімався. І от вона, ви почули, якою мовою найбільш активно розмовляє. Так от, ну, мені кажуть, а чого ти матюкаєшся? А як мені поставити запобіжник в світі, де дуже багато людей, для яких мене оточує, для яких це рідна річ. Як мені з ними спілкуватися, якщо не практикуватись? От я практикуюся, тому що як я потім їм зможу донести на їхній мові? Це ж правило етикету. Коли до тебе звертається бик, який говорить на русском язикі і бикує, ти відповідаєш тією мовою, яка йому є найближчою і зрозумілою. Ну, типу, це ж так, да? А вони потім дивуються. Прямо от. Тепер ми бачимо, крім провідниці патріотки Віри і не знаю, провідниці українського міра і хода проти правительства Святої Лободи, ми бачимо захисника мовного питання Роднянського. Тільки він, звісно ж, захисник того, щоб русський язик далі существував. І ми бачимо от, чергову какую разницю. До речі, от все це можуть бути костюмами на Геловін. Берете просто собі дверями, прищепнули губи і такі, яка разниця, що у мене карточка Сбербанка? Почему мене послали нахуй в ресторані Львова? Я навіть не розумію, коли я говорила на русском і веселилась, у мене взяли і послали нахуй. Ну, тому що це, ну, типу, по тобі видно, що це найближча для тебе мова. Ну, вибач. Лукізм, який ужас. А взагалі, насправді, для того, щоб розслаблятися в такі моменти, то можна включати класні тіктоки українські і дивитися на тих людей, у яких щелепа нормально функціонує і взагалі все прекрасно з українською мовою, з українізацією. Трошки більше, ніж повністю. Три речі, які я вважав дивним, як іноземець в Україні. Мене звати Джуда або Юра, як зручно. І я жив в Україні майже 8 років. Чомусь у цих пижиках заборонено відчиняти вікна. Навіть якщо 40 людей там стоять, як сардини, навіть якщо спекотніше на вулиці, ніж у Нігерії, без кондиціонера відчиняти вікна не можна. Особливо, якщо якась там стара баба сидить. Я пам'ятаю, я пішов відкрити вікно, і ми почали їхати. І мені стара баба каже, ей, шоколадні.
ти шоколадний, закрив вікно, мені дує. Смішно було. Друге, українська мова. Ну, у вас просто деякі правила дуже дивні для English speaker. Look at the відмінків. 7 відмінків. That's crazy. І це чоловічий рід, жіночий рід. В англійській мові everything is воно, it. Олівець, it. Ручка, pen, it. А в українській мові ручка, це вона. Покажіть мені тут, де статеві органи. Where is the статеві органи? Ну, come on. Я знаю, що ручка закінчується буква А, то значить жіночий рід. Окей, тоді чому собака – це він? А чому мужність – це вона? Мужність – це вона? Come on! Я навіть не хочу говорити про цей закарпатський діалект. Як я можу пояснити до когось, що означає «найкачка копне»? Але, чесно, я дуже радий і також вдячний, що я вивчив українську. І третій пункт, мій найулюбленіший, тому що він про нашу національну кухню і про наші улюблені страви. Третій. Чому сметана у вас йде до майже кожної української страви? Чесно, думай. Борщ, вареники, сирники, холодець, холопці, російські немовляти. Блін, майже до всіх. Сметана on everything. Це дуже-дуже дивно, але круто. Я навіть не можу їсти суп без сметани тепер. Коротше, українізація просто. Бачите, неможливо їсти російських немовлят без української сметани. Я вам кажу, українізація працює саме так. І треба її прискорювати, прискорювати і прискорювати.